Велика Британія може отримати нового прем'єра вже наступного місяця. На місце Бориса Джонсона вже шикується черга охочих. Чому голові уряду загрожує відставка і хто готовий його замінити, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. До ролі очільника уряду Борис Джонсон все ще призвичаюється. На цій посаді він менше, ніж місяць. Утім, крісло під ним вже хитається. А кабінет на Даунінг-стрит 10 збирається забрати головний опозиціонер країни. Ми скличемо голосування щодо вотуму недовіри уряду, щоб зупинити жорсткий Брекзит. Прем'єр-міністр будь-що прагне виходу Британії з Євросоюзу без угоди 31 жовтня. Це спричинить великі проблеми в харчовій та медичній індустрії, а також на ринку праці. Сподіваюся, що ми зупинимо уряд і створимо тимчасовий на чолі з нашою партією. Без зайвої скромності Джермі Корбін особисто збирається очолити країну. Мовляв, це традиційна парламентська практика. Втім, колеги Корбіна із опозиції з ним категорично не згодні. Ми стоїмо на порозі національної кризи, то щоб її подолати, нам може знадобитися тимчасовий уряд. Але якщо Джеремі Корбін наголошує на голосуванні щодо вотуму недовіри, він не може не знати, що йому прем'єрство взагалі не світить. Він ніяк не може об'єднати всіх депутатів, щоб зупинити Бориса Джонсона. Себе на прем'єрську посаду Свінсон не пропонує. Натомість каже, що для такої відповідальної місії треба обрати найповажнішого члена парламенту. Приміром, консерватора Кена Кларка. Він найстарший та найдосвідченіший депутат. За свою тривалу кар'єру був міністром фінансів, внутрішніх справ, освіти, охорони здоров'я та юстиції. Тож є ідеальним кандидатом на посаду тимчасового прем'єра. Утім, прем'єр нинішній місцем поступатися не збирається. Мене запитують, як я планую вивести країну з ЄС 31 жовтня, коли в мене така сильна опозиція в парламенті. Це вкрай важливе запитання. Ми бачимо зрадницьку співпрацю між британцями, які думають, що можуть зупинити Брекзит у парламенті, та нашими європейськими друзями. Джонсон наполягає, жорсткий Брекзит неминучий, якщо Європа не піде на поступки. А парламентський бунт лише послаблює позицію Лондона в перемовинах. Втім, дедалі більше шансів, що нинішній прем'єр таки розпрощається з посадою, так і не дочекавшись Брекзиту. Наразі заколот проти уряду лише у зародку. Парламент досі на канікулах, тож жодних заходів вжити не може. А це дає прем'єру додатковий час, щоб продумати свою стратегію. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».